Вранці росіяни обстріляли Запоріжжя. По місту запустили за 20 ракет. Це руйнування у приватному секторі. Гепало тут і там, ну, я навіть не розуміла, звідки воно летить. О 5 ранку ворожа ракета вгатила у будинок та забрала життя чоловіка та дитини. А мати ж так кричить, бідна, Боря, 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 а що Боря ж? Все, нема. Пані Любов каже, іншу сусідку від нищівного удару врятував підвал. Каже, год не ходила в підвал, а потім, каже, почали бомбити, я бігом у підвал. І він її одрив, вона, хорошо, що телефон. Дивом уцілів і чоловік пані Любові. Коридор вийшов покурити, на роботу збрався, і мене ото іскри такі, мене викинуло з дверями аж туди, прихожу. Зараз жінка оговтується після страшного ранку. Так не можна пережити, нікому врагу не пожелаєш. Це було не, ну як, я з 12 ночі не сплю, ну а тоді от, тільки задрімаю, тоді бабак на раз, потім вторе, а тоді у нас все летить, все, то ми в шокі, дуже швидко це все так случило, самі ж знаєте як. І хорошо, що ми ще живі осталися. Рашистам за знищення українців бажає тільки одного. Та щоб вони повидихали всі. Постраждала від ракетного удару і ця багатоповерхівка. Ударна хвиля понівечила 2 під'їзди, вибиті сотні вікон. Я хотіла от этой подруге своей помочь. Но она не отвечает на телефон. Это ужас. Ужас. Вы знаете, я стояла, плакала, честно. Просто плакала. Земля лежит на той стороне во дворе. Навсквозь выбиты окна, навсквозь. Там точно так выбиты окна. Я стояла, просто плакала.